вправо, вправо. Дальше, дальше. Вот в те дома. Какие? Вот впереди. Лимон, лимон. Ваши. Повторы. Куда мы едем? Куда мы едем? У нас немає тут лідера на квадраті 61, який без подствольника чи з цього схуярить по нам. Так, ребят, проходите дальше. Что? Вы дальше пройдите. Что там? Вообще ничего нету. Да, что нам делать? Мы в этом гараже не сможем. Возле 7-6 вообще укрытий нету. Возле 7-6 укрытий нет. Танки, вы заняли визит. Да, блин. Вы заняли визит. Я принял. 876 нету укрытий. Не проходит. 876 нету укрытий вообще. Блять. Колорад. Парни, зайдите, возьмите сектора. Тут немає виходу, а там виход. А там виход є. Да, нам передвигати. Да, йдемо туди. Я строя, пацани. Давай. Так, тут Пашка! Тут, да? Откуда ведется огонь? Бля. Так, по звуку, наче червона будівля, трошки в сторону підарів. Видела червону будівлю. Наши отходят на 9. Плюс. Мы в цих домах наші і ваші. А ну, под ствол. Давай. По диагоналі піду? Да. Ебать, попереджати треба, старий. В самом первом доме вот тут, красно. Да. А, в первом напротив? Да. А через дорогу? Через дорогу, тут и дальше кажут, что там же пидоры. Там 2-300. Надо прикрыть их оттяжку. Погнали, я с вами піду. Ще когось одного надо, пацани, щоб помогти. Да, а, спекую, все. Жди тут на вході. Жовтий, жовтий, як обстановка? Контролюйте вхід! Плюс, плюс, прийняв, ми допомагаємо. Давай, давай, давай.
там з того зеленого дома, блядь, десь хуяри. Походу десь дві там, да. Бля, може з зеленого дому і бать кабачок один там? Оце червона будівля шифром. Да. Да. Ну там підери, блядь. Скільки? Не знаю, ну дохуй. Туди, куди термобаром там їбашили. Ага. Давай ще раз. Червоний ангар, десята година від ракети. Не знаю. Там наші беруть в плен, блядь, підера. Контролюйте дорогу. І на 12, блядь, там, де в ту сторону Фокстрота. Займіть, будь ласка, пацани, сектори, дозарядіться. Бо, блядь, чує моє страху, що не останні накази сьогодні. А ви мені треба живими, як прийняв? Я готов, давай працюю.